Я не подписывала никаких писем и не ходила на какие-либо акции протеста. Я ничего не говорила против белорусского правительства. Я намеренно дистанцировалась от происходящего в политической жизни своей страны и старалась не заниматься ничем, кроме спорта. Привіт, мене звати Сергій Притула, і ці слова білоруської легкоатлетки Крістіни Тімановської я виніс у заголовок сьогоднішнього блогу. Ти живеш своїм чудовим, спокійним життям. Ти не цікавишся тим, що відбувається у твоїй країні. Ти просто займаєшся спортом. А потім в один чудовий день ти просто емігруєш до Польщі, бо тебе можуть посадити, а твій чоловік тікає в Україну. Зараз буде моя розмова з тими українцями, які кажуть: я не цікавлюся політикою і я поза політикою. Насправді, шановні, ви завжди у політиці. В українському суспільстві панують кілька хибних стереотипів. На кшталт спорт поза політикою, музика поза політикою і політикою займаються політики, а я не належу жодній партії, я не ходжу на мітинги, я не ходжу на вибори, отже, я не займаюся політикою. Але давайте про все по порядку. Отже, спорт поза політикою. Друзі, а ви не пригадаєте, хто саме вам це сказав? Це важливо, тому що ця людина впарює вам дурницю. У 1982 році Велика Британія та Аргентина військовим шляхом вирішували, кому будуть належати Фолклендські острови. Перемогли британці. А вже у 1986 році ці дві країни зустрілися у вигляді національних збірних на Мундіалі. Так, 22 червня, Марадона, рука Бога. Я читав спогади гравців збірної Аргентини про цей матч. Як вони казали, у багатьох з нас був хтось, хто або загинув, або був поранений на Фолклендах. Тому для нас це був більше, ніж футбол. Ми були зобов'язані перемогти, тому що ми билися за себе і за наших полеглих братів. Цікаво, навіщо? Це ж спорт. А він поза політикою. Ми в вас віримо, ви должны победить. Це текст телеграми від Йосифа Сталіна на адресу гравців та тренерів збірної Радянського Союзу з футболу перед матчем із збірною Югославії у 1952 році. До того часу очільники Союзу та Югославії Сталін та Брос Тіто вже встигли побити горшки, які після Другої світової здавалися достатньо міцними. Югославія стала непримиренним ворогом. Югославію клеймили усі радянські засоби масової інформації. Рух Югославії, всупереч інтересам Союзу, називався хибним, а сама країна змальовувалася як щось таке, що котиться в прірву. Таким не можна було програвати. Матч закінчився з рахунком 5-5. За тодішніми правилами на Олімпіаді матч треба було переграти. Югослави виграли 3-1. За провал команды на Олимпийских играх, за серьезный ущерб, нанесенный престижу советского спорта, команду ЦДСА, чемпионы Союзу, с розыгрыша первенства СССР снять и расформировать. Второе. За неудовлетворительную подготовку команды, за ее провал на Олимпийских играх старшего тренера команды ЦДСА товарища Аркадьева Б.А. с работы снять и лишить звания заслуженного мастера спорта. Третье. Рассмотреть на очередном заседании комитета вопрос о безответственном поведении отдельных футболистов во время матча с Югославией, что привело к провалу команди на Олімпійських іграх. Це витяг з наказу Федерації футболу СРСР, яким було розпущено команду чемпіона Радянського Союзу. А гравцям та тренерам було виписано вовчі квитки, їм було поламано долі. Тому що це був не спорт. Це була політика. Я можу тут наводити ще приклади матчів збірних СРСР та Угорщини з водного полу після того, як у 56-му році совєти танками задушили угорську революцію. Можу навести купу історій про напханих допінгом спортсменів Німецької Демократичної Республіки, які замолоду калічили своє здоров'я тільки тому, щоб довести перевагу над спортсменами з ФРН. Я можу нагадати вам про бойкот Олімпіади у Лос-Анджелесі країнами соцтабору і бойкот Олімпіади у Москві країнами Заходу, який відбувся перед цим, і який став відповіддю цивілізованих країн на вторгнення Радянського Союзу у Афганістан. Здавалося б, Олімпійські ігри, до чого тут політика? Кажуть, в давнину, щоб їх провести, навіть війни припиняли. Може, колись так і було, але зараз Олімпіади стали супутниками війни, або ж її прикриттям. Нагадати, під час якої події Росія напала на Грузію у 2008 році. Нагадати, які події почалися у лютому 2014 року під час Сочинської Олімпіади. Совпадіння?
Ну, далі ви в курсі. Мабуть, найкращою ілюстрацією хибності прихильників тези «спорт поза політикою» є ці фото. Після перемоги над росіянином грузинський спортсмен вказує пальцем на прапор Грузії, наче натякаючи: «Спорт поза політикою, мій російський колего. Я просто в тебе виграв і все. Ні на що не натякаю. Давай, вставай, будемо фоткатись». До речі, про прапор. А ви пробували порахувати, скільки олімпійських медалей та виграних чемпіонатів світу і Європи принесли Азербайджану українці, які змінили громадянство? Чи ви думаєте, що Азербайджан просто так витрачає мільйони доларів на те, щоб наші спортсмени зі старих спортивних баз перебралися нарешті в нормальні умови для тренувань? Ну, вони вирішили просто їх підтримати, так, щоб вони просто виступали і здобували нагороди. Ні, друзі, ці гроші витрачалися і витрачаються для того, щоб на міжнародних змаганнях прапор Азербайджану був якомога вище. Тому що прапор – це державний символ. І це найкраща ідентифікація країни. І це, чорт забирай, справжня політика. Тому не треба розказувати, що спорт поза політикою. Спорт – це і є політика. Так само, як і музика. Саме тому кожного року Євробачення перетворюється з музичного конкурсу на майданчик для різноманітних протистоянь. Пригадуєте перемогу Джамали на Євробаченні із піснею 1944? Ну і, відповідно, друге місце Лазарєва. Ви хочете мені сказати, що та ейфорія, яка панувала в українському суспільстві, була викликана лише просто фактом перемоги українки у музичному конкурсі? Чи може все-таки люди, навколо яких так багато зради, тішилися перемозі над Рюслянд в обличчі Лазарєва? Коли твоя країна в чомусь краща за іншу, це політика, якими б інструментами вона не здійснювалася. Чи не тому в Україні п'яних ведмедів з балалайками так завзято спецслужби міняли мензурки із сечею перед допінг-контролем? Бо у них немає чим вихвалятися. У космосі Америка відірвалася далеко вперед. Щодо армії Китай уже сильніший. Щодо економіки, то вона відстала на тлі розвинутих країн. А тут ще й Україна Євробачення виграла. А так хочеться бути хоч у чомусь першим. Але давайте повернемося до музики. Коли переможців грузинського національного відбору на Євробачення не пускали на конкурс із піснею «We don't wanna put in» і вимагали переписати текст пісні, це не політика? Вже вище згаданий Азербайджан багато років до виступу на Євробаченні готувала українська команда на чолі з продюсером Олександром Ксенофонтовим. Ви знаєте його як чоловіка та продюсера співачки Руслани. Азербайджану треба було довести, що вони європейці. Це його слова про важливість перемоги Азербайджану на конкурсі. І вони таки перемогли. Азербайджан бере олімпійські медалі. Азербайджан виграє Євробачення. Азербайджан повертає контроль над Нагірним Карабахом. Всі ці з різних сфер події насправді пов'язані між собою тоненькими ниточками. Так виглядає політика. Ну от ви скажете, то це зараз так, а от раніше такого не було. Ага. А коли в 69-му році Австрія не відрядила свого представника на Євробачення, яке відбувалося у Мадриді, пояснюючи це тим, що Австрія не буде долучатися до конкурсу, який проводиться в Україні з диктаторським режимом. Це не політика? Годі обманювати себе. Музика – це важіль невидимого впливу на цілі покоління. Совок розвалювали люди, які росли на музиці Бітлів та Лед Зеппелін, а не на творчості Юрія Антонова та Надєжди Кадишевої. Тому припиніть обманювати людей, говорячи їм, що музика поза політикою. І припиніть обманювати себе, говорячи, що ви поза політикою. Друзі, бути поза політикою – це розкіш розвинутих держав із міцними державними інститутами. Хоча і там іноді трапляються збої матриці, і до влади приходять популісти, як у Італії, ліваки, як у Греції, чи ультраправі, як у Австрії. Та попри те, країни, де державні інститути функціонують одинаково стабільно, незалежно від прізвищ людей, які їх очолюють, це те, до чого нам ще перти і перти. І шлях цей може бути або відносно довгим, або відносно коротким. Все це залежить від того, як багато в країні людей, які вважають, що вони поза політикою. Дивіться, пояснюю на пальцях. Ти молодий, успішний, мандруєш світом, вважаєш, що політика – це дно, це брудна справа, марнування часу. Ти вище цього всього і ти не ходиш на вибори. Так от, ти реально в політиці. Правда, з хрінового боку. Бо поки ти не ходиш на вибори і навіть не знаєш, де у тебе на районі виборча дільниця, туди дорогу дуже добре знають. Кончене, яке вважає, що війну на Донбасі затіяла Україна, і воно ходить на ті вибори і постійно голосує за п'яту колону. Ну бо Путін нормальний мужик і все такое. Тупеньке, яке не розуміє, що політик, який дав йому 500 гривень за галочку у бюлетені,
відіб'є ці бабки в парламенті у перший же місяць своєї роботи. А ти, пеньочок, пробухаєш ці бабки на найближчих вихідних, якщо не в той самий вечір. І наступних 5 років ти будеш ходити і нити про те, яка погана влада. І все це для того, щоб через 5 років знову прийти на дільницю і віддати свій голос за 700 гривень. Валер, ну інфляція. Інфантильне, яке позбавлене критичного мислення і вважає, що виконує свій громадянський обов'язок, просто прийшовши на дільницю. А те, що голосує за відвертих популістів або за полум'яних лідерів, не приглядаючись до оточення, я вже не кажу там програму писати. Бувають навіть такі, які віддають свій голос, тому що їм подобається колір партійного бренду. Я зараз не прикалуюсь, ми робили фокус-групи. Там люди і не за такі параметри голоси віддавали. Ну і ще гречка для бабусь, адмінресурс і так далі і тому подібне. Так от, вони всі типу в політичному процесі. А ти весь такий крутий, проєвропейський із знанням мов, ти ні, ти вище цього. І ти така класна, з тисячами фоток в інстаграмі з усіх можливих і неможливих курортів, ти теж вище цього. Ну то не ваше, ви поза політикою. Так от ніфіга і ні разу. Через те, що ти поза політикою, всі ці вище перелічені вирішують порядок денний формування влади в Україні. Запам'ятайте це раз і назавжди. І якщо ти не ходиш на вибори і не цікавишся політикою, ти стаєш дуже корисний тим, хто чудово юзають твоє хибне уявлення про те, як створені процеси. Ти не цікавишся політикою, а потім у тебе віджимають бізнес. І тебе немає кому захистити. Тому що поки ти не цікавився політикою, судова система заскорузла. І політиків, які були б здатні її реформувати, немає. Бо ти не цікавився політикою. Ти не цікавився політикою, а потім таки стоїш здивований і дивишся, як твоїх друзів під час рейву у нічному клубі якісь дяді в балаклавах кладуть личками у підлогу. Бо поки ти не цікавився політикою, система прогнила і хтось неправильно трактував державну монополію на насильство. Ти не цікавишся політикою, а потім потрапляєш у армію, прибуваєш на фронт і зі здивуванням дізнаєшся, що ти не знаєш, чим ти скоро будеш воювати. Бо поки ти не цікавився політикою, міністрами у профільних міністерствах призначили таких людей, некомпетентність та халатність яких призвела до того, що державне оборонне замовлення вже накрилося мідним тазом, а закон про оборонні закупівлі ще не вступив у дію. 8 місяців 2021 року армія країни, яка воює з ядерною бензоколонкою, забезпечується залишками контрактів 2020 року. В 2021 році контракти на забезпечення війська паливно-мастильними матеріалами, боєприпасами і так далі не укладались. Бо дуже багато тих, хто каже «я поза політикою». Коли ворог посуне на наші міста, ви першими будете волати про те, що влада діє якось не так. Але вас ніхто не почує, тому що ви не обирали цю владу. Ви дали можливість обирати її комусь іншому. Ви не вважали себе суб'єктами політичного життя молодої країни з дуже кволими державними інститутами. Тому припиніть вважати, що ви поза політикою. Ви є її невід'ємною частинкою. Но теперь, по ее словам, она не может больше стоять в стороне и готова стать символом поддержки всех белорусов, которые хотят говорить то, что думают, и всех, кто находится под давлением. Це про білоруську спортсменку Тимоновську, яка не цікавилась політикою. Треба було опинитись у еміграції, щоб почати цікавитись. Хочете собі такого варіанту? Ні? Ну то думайте трохи тими своїми головами. Лайк, підписка і дзвіночок. До нових зустрічей.